вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 9 жовтня на території комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» відбулось виїзне засідання планово-бюджетної комісії міської ради. Йшлося про вирішення фінансових проблем підприємства напередодні початку опалювального сезону. На погашення боргів і зарплати колективу та інші нагальні платежі потрібно 32 мільйони гривень. Отже, водночас приватне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ» повідомило на своєму сайті про продовження ремонту на теплотрасах на двох ділянках. Ремонт триватиме до 7-8 листопада. Отже, про те, наскільки готовий Миколаїв до опалювального сезону, що ще має бути зроблено до настання холодів і чому це не було зроблено завчасно, говоримо із нашим гостем Олександром Мальчук, заступник Миколаївського міського голови. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі, телефон в студії 76-92-33. У вас є приблизно 25 хвилин, якщо маєте запитання, побажання по сьогоднішній темі. Ну і перш ніж перейти до розмови, я пропоную невеличкий відеосюжет. Наші колеги Катерина Балеєва та Василь Філімов сьогодні були на засіданні комісії і стисло про те, про що саме там йшлося. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Ціни на енергоносії, товари, роботи та послуги постійно змінюються, але в собівартості теплової енергії це не відображається. Також, каже, користувачів заборгували підприємству 80 мільйонів гривень. До депутатів звернувся з проханням виділити гроші, в тому числі на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству розпочати опалювальний сезон вчасно. Після 2 годин обговорень члени комісії проголосували одноголосно «за». Уже в рішенні комісії йдеться про те, що необхідно виділити 32 мільйони гривень, з яких принаймні 23 на погашення заробітної боргів із заробітної плати. Що далі має відбутися? Хто може прийняти остаточне рішення? Це сесія міської ради. Орієнтовно, коли це може відбутися? Так, сьогодні відбулася виїзна комісія бюджетна. Сьогодні це важливий крок у досягненні, скажімо так, компромісу і пошуку вирішення цієї проблеми. Тому наступним етапом, після того, як комісія сьогодні одноголосно проголосувала за пошук і виділення необхідних коштів, потрібно, щоб фінансовий департамент розробив рішення, винес його на сесію міської ради, і депутати міської ради затвердили його своїм голосуванням. Це може бути проголосовано до кінця цього тижня або на початку майбутнього тижня. Час є? Тобто час є. Це ніяк не вплине на початок? Час є. Вже одноразово казали, що підприємство, не дивлячись на скрутну фінансову стан, воно підготувало місто для опалювального сезону. Тому, якщо буде необхідність і температурний режим буде таким, що здійснить необхідність включення теплових обігрівних станцій котелень, тому опалювальний сезон розпочнеться, не дивлячись на це. Проте заробітна плата і борги за електричну енергію мають бути виплачені, тому найближчим часом це має відбутися. Борги за електроенергію – це другий пункт, скажімо так, основний серед боргів. Це електроенергія, яка використовується підприємством, в тому числі для закачування води, так? Ну, так сталося, що в системі нашого підприємства є підкачуючі насоси, насосне обладнання, яке забезпечує питною водою водопроводи наших будинків в центрі міста. Тому, якщо відключити електроенергію у підприємство, то і відключать ці насоси. Щоб цього не допустити, звісно, потрібно вплачувати за електроенергію вчасно. Враховуючи, що ми з вами в жовтні говоримо, і це рішення прийнято, звідки можуть бути перенаправлені ці гроші? Чи є додаткові якісь, можливо, статті бюджетні, чи обов'язково з якихось інших галузей? Ну, реальність такова, що виходячи з того, що перевиконання бюджету не вистачає для того, щоб розподілити ті кошти, які є вільними і які є продуктом перевиконання. Тому, тобто грошей більше, ніж заплановано. Так, але 105% не досягнуто, бюджетне законодавство забороняє це робити. Тому єдиним дієвим шляхом є
взяття цих коштів з інших розпорядників бюджетних коштів. І зараз кожен розпорядник, дивлячись на свій розпис і на свій бюджетний кошторис, має сказати фінансовому департаменту, звідки можна зняти, які питання можуть почекати щодо вирішення цієї проблеми на ОКП. Тобто розпорядники і відповідні структури, вони самі можуть визначитися? Вони визначають. Це їх право? Так, вони пропонують і визначають ці заходи, з яких, на їх думку, вони можуть зняти кошти. Але вирішувати буде остаточно депутатський корпус і голосуючи за ці пропозиції. Але сам процес пропозиції – це, так би мовити, демократичний процес. Ні управління, ні якась інша структура, ні ви особисто не вирішуєте, звідки зняти гроші. Це вирішують розпорядники, оскільки їм більш за всіх це зрозуміло, і вони беруть на це відповідальність. Взагалі-то це ненормальний процес, одразу хочу зазначити, оскільки немає у розпорядників вільних коштів, вони заплановані на використання в будь-яких інших там направленнях, чи то ремонт даху десь, чи то ремонт тротуару, чи дороги. Тобто всі кошти розписані. Але виходячи з певних нюансів, розпорядники можуть володіти інформацією про те, що певна частина коштів може бути не використана там через невідбувшися тендер, чи можливо ще з якихось причин. Тому ці кошти не будуть освоєні, а значить їх можна взяти і використати на інші потреби. Олександра, можливо, глядачі те саме запитання, сидячи біля екранів телевізорів, ставлять, і я мушу його поставити. А чому саме зараз ви змушені вирішувати цю проблему? Вже невідомо було місяць тому, два місяці тому про те, що накопичуються борги зарплати, три місяці тягнуться. Ну, це складне питання, оскільки і я, і керівництво ОКП неодноразово інформували депутатський корпус і керівництво про те, що є така проблема, і вона має бути вирішена, оскільки не вдасться її обійти. Проте, можливо, політичний процес літній, можливо, ще якісь причини відтягували вирішення це питання, оскільки заплановані кошти на вирішення цих проблем, вони були ще прийняті в програми на 2019 рік, але наповнення цієї програми так і не відбулося. На сьогоднішній день лише профінансовано з необхідних 60 лише 27. Тому і виникла ця потреба, але, як ми і зазначали, вона нікуди не ділась, вона і не могла нікуди дітись, виходячи з тієї економічної ситуації, яка є на підприємстві. Тому потрібно тепер зараз вирішити. Сьогодні також йшлося і про борги підприємства за міжнародним кредитом. Наскільки термінові ці виплати і коли може бути вирішено це питання? Ну, звісно, за боргами будь-якими, не тільки там електричну енергію або зарплату потрібно вчасно сплачувати, але й ті обов'язки і ті навантаження, які взяли на себе підприємство по кредитам Світового банку. Угу. Світовий банк реалізує з нашим ОКП програму по заміні і модернізації котелень та таких от теплотрас, які сьогодні вже зношені. Там іде ізоляція їх, іде їх інновація. Тому є заборгованість за розрахунок по кредиту, є вже нарахована пеня, і дійсно це потрібно вирішувати досить швидко, оскільки це і імідж міста, і імідж підприємства як надійного партнера у виконанні цієї програми. Тому також ці кошти потрібно сплачувати. На сьогоднішній день йдеться десь приблизно там про більше, ніж 200 тисяч доларів. Угу. Наскільки терміново має бути воно вирішено? Воно так само буде виноситися? Так, до кінця року це повинно бути вирішено. Проте в договірних відносинах є певні умовності. Якщо не сплачено сьогодні, то можливо сплатити завтра, але з деякою пенею, да? Тобто, так званою. Тому першочергово ми маємо звернути увагу на заробітну плату, потім на борги за електроенергію і потім вже на зобов'язання щодо Світового банку. Тобто це може бути на різних сесіях в певний період? Так, і підприємство, коли розпочнеться опалювальний сезон, підприємство почне отримувати кошти за опалення від населення, в нього буде власні обігові кошти, які можуть бути використані на погашення цих проблем. Серед причин виникнення боргів КП «Миколаївоблтеплоенерго» в першу чергу на сьогоднішньому засіданні ВО директора підприємства Микола Логвінов назвав те, що тариф на тепло визначається не в Миколаєві, а централізовано. Наскільки існуючий тариф економічно обґрунтований? На сьогоднішній день тариф складає для населення 1480 гривень, а обґрунтованим тарифом –
тим тарифам економічно, який доцільно використовувати і який зараз поданий на розгляд НКРЕКП, являється тариф у 1872 гривні 90 копійок. Тому вже можемо порахувати приблизно 400 гривень різниця на кожній гігакалорії за поставлену теплову енергію. Кожна гігакалорія – це 400 гривень втрати для підприємства. Я не хочу сказати, що люди повинні платити більше, але чому така розбіжність виникла? Розбіжність виникає, тому що в тарифі є складова. Мінімальна заробітна плата і ціна на газ. Це основні дві складові, які змінюються і які повинні бути враховані в тарифі, оскільки не можна купити газ по старій ціні, оскільки він вже коштує досить, ну, вже дорожче за новою ціною. Тому цей процес встановлення нового тарифу, він, ну, довготривалий і дійсно він такий для населення не дуже приємний, але та ситуація, яка склалась з підприємством, це наслідок того, що воно працює за старим тарифом, який не покриває основних витрат. Тариф визначає НКРЕ? Тарифи на сьогоднішній день визначає НКРЕКП. Угу. Депутат Павло Зоткін сьогодні під час засідання комісії поцікавився подробицями фінансової діяльності підприємства. Ну, зокрема, якщо колектив не отримує зарплатню 3 місяці, як це торкнулося керівників підприємства? І чи обґрунтовані поточні витрати? Такий аналіз проводився? У вас є? Зараз аналіз проводиться більш ретельний. Він проводився і раніше. Інформація в мене є. Так, дійсно, скажімо, колектив весь без заробітної плати. І деякі кошти, які заходять на підприємство від платежів, вони використовують, щоб якось розрахуватися хоча б частково з заробітною платою. Проте, я думаю, що потрібно... Найближчий термін, я думаю, директор КП ОКП надасть матеріали, де буде видно обґрунтованість витрат на заміну комунікації, обґрунтованість витрат на придбання. Там сьогодні піднімалося питання щодо там автомобілів, які є на підприємстві, за які кошти вони придбані, яка була необхідність для цього. Він все це надасть, і я думаю, ну, всі відповіді будуть найближчим часом у депутатського корпусу будуть присутні. Там теж ніяких дат немає? Яких дат щодо того, коли саме цей аналіз має бути опублікований? Ну, за рішенням комісії інформація може бути, ну, має бути надана на найближчий термін. Я думаю, що з електронною поштою, можливо, вже вислана. Може бути. Розуміло. Друге найбільше з теплопостачальних підприємств – Миколаївська ТЕЦ, приватне акціонерне товариство, повідомило на своєму сайті про продовження ремонту на теплотрасах. На двох ділянках по вулиці Пограничній він триватиме до 7 і 8 листопада, відповідно. Як це може вплинути на початок опалювального сезону? Так, дійсно, є в нас друге підприємство, яке називається Миколаївська теплоцентраль. Воно є державним підприємством, і сьогодні воно не підпорядковано напряму місцевій владі. Але, виходячи з того, що ми розглядаємо нашу систему теплопостачання як єдиний механізм і налагодили з керівництвом досить добрі стосунки, ми вирішуємо проблеми разом, допомагаємо їм і готуємось до опалювального сезону як один колектив. Найголовнішою проблемою ТЕЦ, оскільки в них немає таких проблем, як у ОКП, ні заборгованості по зарплаті, ні заборгованості за електричну енергію, але в них є інша проблема. Дуже-дуже зношені теплові мережі. Да, це близько 50 кілометрів досить зношених тепломереж, які вже відпрацювали свій срок експлуатації, і сьогодні вони нещадно рвуться і... потребують постійної уваги. Тому і всі вони підземні, під центральними вулицями. Так, і мешканці нашого міста можуть бачити ці розриття, які нам на одному і тому ж місці. Це не тому, що комусь хочеться копати в цьому місці, а це тому, що там лежить труба, яка потребує заміни, але коштів у підприємства замінити немає. Тому, коли вона прориває, робиться розриття, ставиться латка, заривається і чекається, як то кажуть, як Бог дасть, коли знову вона розірветься. Тому всі ці дефекти, які сьогодні є на підприємстві ТЕЦ, вона в цілодобовому режимі буде виправляти. І це вони дали такий песимістичний прогноз, щоб вже з запасом. Але я вважаю... Місяць наперед. Да. Але я вважаю, що два... Ну, максимум 2,5 тижні, так, щоб ми не затягували, і, дасть Бог, погода нам це дозволить зробити, закрити всі дефекти і підготувати місто, свої мережі до прийняття теплоносія. В цілому, ну, ситуація контрольована, але вона потребує уваги і з огляду на зношеність цих мереж. Ці роботи із запланованих останні, ці дві ділянки,
по вулиці Пограничній. Я розумію, що враховуючи зношеність, не можна спрогнозувати, чи не буде десь поривів, але із запланованого це останні перед сезоном? Трудно прогнозувати, дійсно, оскільки після того, як дефекти виправляються, починається заповнення мереж, дається тиск, і ми маємо, ну, з... Я маю на увазі саме з запланованих. Тобто, не буде так, що десь в листопаді, в грудні знов з'являться роботи не випадково, а саме за планом? Я можу вам сказати, за досвідом минулого року такі випадки траплялися, але вони найшвидшим образом ліквідовувались, і майже було це не за, ну, не, ніхто не це не замічав, оскільки робота виконувалась майже цілодобово. Тому, якщо такі випадки будуть, вони будуть використані як можна швидше, виправлені. Постійно працює обласний штаб, так званий обласний енергетичний штаб із підготовки до опалювального сезону. Сьогодні було засідання, так, я спитаю, про що там йшлося. А зараз процитую те, що було 7 жовтня, в понеділок, як повідомив сайт обласної державної адміністрації. На той момент житловий фонд міста Миколаєва на 98% готовий до старту опалювального сезону. Остаточну підготовку планується завершити до 10 жовтня. Як на сьогодні ситуація, чи відповідають ці цифри дійсності, і про що йшлося сьогодні на нараді? Так, дійсно, цифри відповідають дійсності. Є окремі випадки деяких недопрацювань, що стосується як деяких дефектів на тепломережах, про які ми вже сьогодні з вами казали, і деякі питання щодо підготовки окремих об'єктів соціальної сфери до прийняття теплоносія. Десь ще не встановлен модем, який має дистанційно передавати показання споживання газу. І таке інше. Але це поточні проблеми, які вирішуються майже без затримки. Тому я можу сказати, що на сьогоднішній день місто, як соціальна сфера, так і жилий фонд практично готові. Є деякі питання щодо підготовки окремих адрес, тобто, да, тобто будинків житлових і от окремих там соціальних об'єктів. Але вони вирішаться в найближчий тиждень, я думаю, все закриється. Сьогодні на позачерговій нараді було питання щодо підготовки наших готовності, верніше, наших теплогенеруючих підприємств до опалювального сезону, оскільки ми мали на початку тижня похолодання, і майже два дні ми мали температуру середньодобову нижче 8 градусів. Якщо б така температура була і сьогодні, то це вже офіційний привід розпочати опалювальний сезон. Тому під керівництвом заступника облдержадміністрації Валентина Васильовича Гайдаржи була така нарада. Він ще раз запитав про наявність дефектів, про можливі пориви, які можуть з'явитися, і про контроль з боку і адміністрації, і міської влади щодо теплогенеруючих підприємств по скорішому їх, скажімо так, ну, закінченню цих дефектів. Нарада пройшла в робочому стані, всі отримали завдання, і всі якби контролюють ситуацію, готують місто до початку опалювального сезону. Більш того, у п'ятницю буде міськвиконком, на якому було рекомендовано прийняти рішення щодо початку опалювального сезону у соціальній сфері. У нас традиційно розділяється старт опалювального сезону у соціальній сфері, це лікарні, ми розуміємо, що там теплоносій потрібен дещо раніше, чим у житловій сфері, і житлова сфера. Тому з великою вірогідністю я хочу сказати, що, можливо, в п'ятницю буде прийняти рішення про розпочаток сезону опалювального у соціальній сфері, ну, а вже там протягом декількох тижнів, можливо, коли вже стане дійсно температура нижче нормованої, тоді вже і розпочнеться сезон у житловій сфері. Питання фінансового забезпечення опалювального сезону і всієї енергетичної галузі гостро постають не лише в холодну пору року, тобто актуальні постійно, а в першу чергу через високу ціну традиційних енергоносіїв. Чи існують в Миколаєві програми з енергозбереження? Дійсно. Політика держави і міста спрямована на те, щоб постійно заміщувати потребу газу на альтернативні джерела. Сьогодні вже декілька прикладів є, коли ми співпрацюємо із приватними теплогенераторами, які поставляють теплоносій до системи центрального теплопостачання. Це є вже реальні приклади співпрацювання на протягом останніх декількох років. І, в принципі, коли проєктуються модернізації котелень, ну, по-перше, вже проєктується більш
сучасні котли з більш сучасними горілками, які, які забезпечують кращий коефіцієнт корисної дії щодо спалювання корисних копалин, які використовуються в наших котельнях. І паралельно розроблюються проекти заміщення потреб щодо альтернативних систем опалювання, як на лузгі, так і на пелетах, як це солом'яні пелети або дерев'яні пелети, в залежності від вже проєкту. Тому на сьогоднішній день є міська програма, який передбачено такий перехід на альтернативні системи опалення. Є схема теплопостачання, яка передбачає оптимізацію наших тепломереж і взагалі оптимізацію системи теплопостачання міста Миколаєва, виокремлюючи ті напрямки, які можуть бути просто виключені з головної системи і замінені на альтернативні джерела або на автономне опалення. Такі системи існують, вони прийняті і вони впроваджуються. Про те, що це питання нерозбереження цікавить і миколаївців, свідчить акція, яка відбулася 4 жовтня. З парасольками, плакатами та вигукуючи гасла пройшли вулицею Соборної учасники кліматичного маршу. Організували акцію члени Миколаївської ініціативної групи «Місто Сонця». Сюжет Вікторії Андрушків та Василя Філімона. Будь ласка. Учасники маршу почали збиратися на розі вулиці Соборної та проспекту Центрального. Долучились до заходу Інна Тимченко з 8-річним сином Михайлом. Принесли з собою плакат. Він не хоче тікати, як він каже, не з України, не хоче тікати з цієї планети, шукати іншу планету, тому що зараз про це всі кажуть, так? І хоче все-таки якось гармонійно жити на нашій планеті Земля. Катерина Моїсеєнко та Олена Березевчук – студентки. Дівчата говорять, до маршу долучились, щоб пояснити миколаївцям, як люди впливають на клімат. Щоб якось долучити людей до цього, щоб вони побачили, що це дійсно проблема. Організаторка маршу Наталія Ришкова говорить, маршами йтимуть до будівлі Миколаївської міської ради. Там планують передати міському голові Олександру Тінкевичу лист звернення з підписами жителів Миколаєва, де закликають створити стратегію переходу міста на відновлювальні джерела енергії – сонце, вітер, біомаса. Жінка розповідає, зібрали більше 4 000 підписів. Ми хочемо, щоб нашу думку громади міста почула міська влада про те, що наше місто має розвиватися в напрямку того, щоб ми адаптували своє місто до зміни клімату і протидіяли зміні клімату. Яким чином розвиток відновлюваної енергетики має відбуватися, наше місто має потенціал для цього. Ми хочемо, щоб створили сприятливий клімат у місті для того, щоб прийшли інвестори і будували, наприклад, муніципальні сонячні електростанції на дахах, ну як відбувається в інших містах світу. О 12:15 колона рушила. До людей вийшла депутатка Миколаївської міської ради Світлана Таранова. На жаль, зараз мера в місті немає, він на зустрічі в Житомирі, тому на наступному тижні ваші представники підійдуть к ньому і обговорять те питання. Звернення передамо, так? Так, і передамо звернення разом з вами. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до заходу долучилось близько 40 людей. Порушень громадського порядку не було. Наскільки ефективними і окупними можуть бути в Миколаєві сонячні батареї, вітрогенератори?
Ну, взагалі, альтернативна енергетика не є досить доступною сьогодні, це варто зазначити, так? Але майбутнє все одно залежить від цих видів здобуття енергії, оскільки викопне енергетичне паливо, воно буде лише дорожчати. Тому переход на вітер, на сонце, на інші засоби альтернативної енергетики. І його ставатиме все менше. Так, вони зумовлюють просто необхідність це робити. До речі, в місті Миколаєві щодо цього сюжету прийнятий план дій сталого енергетичного розвитку та клімату, де враховані зміни клімату, враховані заходи щодо зниження СО2 викидів і взята амбітна ціль до 30-го року знизити викиди СО2 на 30%. Ну, це окрема тема, про яку можна ще довго розповідати. Так, напевно. У нас залишається близько 2 хвилин. Хочу спитати, які існують програми для допомоги або підтримки, або співпраці з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Це саме ті колективи, котрі взяли на себе відповідальність за власний будинок, що їм може запропонувати міська влада саме в сфері енергозбереження? Так, місто дуже цінує тих людей, які взяли на себе відповідальність за своє житло і не чекають там, що хтось вирішить їх проблеми. Тому місто створює програми, які допомагають вирішувати нагальні проблеми, зокрема щодо енергозбереження. В місті працює програма «Тепле Миколаїв», яка співпрацює з державною програмою енергоефективності в реалізації питань щодо теплих кредитів. У нас досить суттєва динаміка, і взагалі Миколаїв один із перших міст сьогодні в рейтингу по застосуванню цих кредитів і по компенсації. Вже багато про це сказано, але скажу, що створюються фінансові умови, при яких робити енергоощадливі заходи становиться доступно і вигідно. Вигідно тому, що вони дають реальну економію, і це підтверджено тими платіжками, які ми отримували від мешканців нашого міста, які скористалися цією програмою, та від тих, хто ще не скористався, порівняв, ми мали різницю за опалення в 2,5 рази. Тому це вигідно і це доступно, оскільки програма заключається в тому, що фінансує ці заходи без утримання коштів від мешканців. Тому компенсація державна та міська сплачує майже весь кошт щодо цієї організації енергоощадливих заходів. Люди користуються, динаміка шалена, і зараз вже стоїть черга на ці теплі кредити. А в майбутньому ми будемо співпрацювати з фондом енергоефективності, який запрацював вже цього року, і там ще вигідніші умови, ще цікавіше, і ми будемо це все розповідати про це. Дякую. Ну, це теж може бути окремою темою для програми. Дякую за сьогоднішню розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.